Перед початком кожного практичного завдання судді дають учасникам картку із легендою. У ній написано, що трапилося з людиною і які в неї травми. Постраждала вказує на незначну припухлість і біль у лівій половині шиї, неспокій серцебиття. Бригада приїхала на виклик через 7 хвилин. Жінка знаходиться посеред галявини, просить про допомогу. Завдання виконує 7-ма команда із Тернополя. Завдання бригади – допомогти людині, яку вкусила гадюка. Зараз вас відбуває. Садуємо. 1 мл фентанілу. Міряємо тиск. Так, все. Фентаніла в одну? Вводимо. Запрокинули. Находимо персневидний відросток. І між персневидним і щитоподібним місце проколу. І фіксуємо. Фіксуємо. Ставимо флакон з відрощином. Я вводила гормони, антигістамінні препарати, адреналін, місцеву на шиї знеболювала, місце укусу, обробка рани, подача кисню. Я виконую роль водія. Я їм допомагав там підносити медичні інструменти, там медичну апаратуру і що там мені казав керівник бригади. Що має право робити водій на даний момент, там, зафіксувати голову, заспокоїти пацієнтку в першу очередь. Ну, команда в цілому впоралася, команда працювала злагоджено. Приємно, що молоді працюють по сучасних алгоритмах, знають, в принципі, медикаменти, надали допомогу пацієнтці. Це завдання виконує бригада швидкої зі Збаразького району. Фельдшери Володимир Моспанко, Юрій Постумент та водій Микола Мавдюк. Вони повинні надати допомогу велосипедисту, якого збив автомобіль. Травми – перелом стегна з вираженою артеріальною кровотечею, травма хребта та черепно-мозкова травма. Найперше медики накладають джгут для зупинки кровотечі, шини для фіксації ніг та комірець для фіксації шиї. Транспортування на щиту для зменшення травматичності і плюс надання медикаментозної терапії, протишокової, знеболювальної різної. Ми надали йому невідкладну першу допомогу і в більш-менш стабільному стані транспортуємо в лікарню. Якщо хворий не дихає, тоді приступає до реанімації. В загальному бригада спрацювала непогано. Помилки були відносно несуттєвими, які не погіршували відносно стан хворого. Основна була помилка в тому, що, можливо, трошки несвоєчасно була проведена корекція дихальних порушень дихання. Це бригада швидкої допомоги із Шумська. Їхнє завдання – врятувати людину, яку в ногу і в руку вразив струм, що дійшов до серця, і це призвело до зупинки кровообігу. Ми підійшли, оцінка дихання, пульсу, електромоніторинг. Те, що саме основне, ми все зробили. В кінці після реанімаційна допомога бажала би чогось кращого, але давайте почнемо з того, що вони завели то серце. Змагання тривали до 15-ї години. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.